художнє татуювання. Перманентний макіяж. Лазерний карбоновий пілінг. Навчання мистецтву татуювання. Допомога в організації власної справи. Лазерне виведення татуювань та невдалих татуажів. Забезпечення витратними матеріалами, устаткуванням для тату і перманентного макіяжу. Студіо «Лінк», Львів, вулиця Михальчука, 6. Вражати – це саме те, що ми любимо найбільше. З нами усі культурні новини Львова, як на долоні. Пікантні історії з життя наших творчих, інтригуючі зізнання зірок, ексклюзивні інтерв'ю, гучні анонси подій та багато іншого. І про усе це ви зможете дізнатися у програмі «Львів Арт». У студії я, Тетяна Іванів, і говорити будемо сьогодні про таке. У культурній столиці відкрили виставку «Сад». Стартував фестиваль середньовічної культури «Тустань». Ексклюзивне інтерв'ю від фронтмена гурту «Навігатор». Андеграундна вечірка «Лож» пройде у Львові. Можемо посперечатися, звісно, але літо і акварелі – це прекрасна пара. Легкість і м'якість у них спільні, тому найгарніші літні атрибути видаються ще привабливішими. В проєкті Оксани Радкевич «Сад» – яблука і груші – мотив, що як рапорт повторюється з композиції в композицію. Максимальне зосередження, прикута увага, захоплення та закоханість в простоту речей, які до нас так близько. Виставка триватиме до 31 серпня, і для того, аби відшукати нові емоції – рекомендуємо вам навідатися у кав'ярню «Штука», адже саме там ви матимете змогу побачити самостійно вироби мисткині. Напевне, багато хто з вас мріє потрапити у минуле і побачити на власні очі, якими були легендарні княжі часи. Хоче навчитися давніх ремесел та прагне стати учасником нічного штурму фортеці. Якщо це справді так, тому в такому випадку ви просто змушені відвідати фестиваль реконструкцію світу і культури середньовіччя під назвою «Тустань». Таємничі історії, містичні легенди, лицарські поєдинки, стрільби з луків та арбалетів, вуличні музики та вогняні шоу. І все це можна буде побачити саме там. Фестиваль стартував сьогодні і проходитиме він до 6 серпня у селі Урич на території Державного історико-культурного заповідника. Впевнена, буде видовищно, тому не пропустіть! Спонсор показу – студія художнього татуювання «Лінк». Татуюйся, не ходи голим! Не так давно у мережі було розповсюджено оголошення стосовно припинення спільної діяльності львівського дуету «Карбон». Наслідок чого шанувальники сучасної української музики у якості своєрідної компенсації отримали нову творчу одиницю. Мова йде про новостворений проект «Навігатор», заснований колишнім вокалістом «Карбону» Орестом Прусом. Новий проект ознаменував іншу стилістичну спрямованість, адже відтепер Орест та його команда працюватимуть у попроковій царині з лаконічними електронними вкрапленнями. Про творчі задуми та причину створення нового гурту дізнавалася наша Каріна Бойчук. Цією відеороботою у 2013 році доволі гучно заявив про себе львівський рок-гурт «Карбон». З-поміж інших колективів хлопці вирізнялися трешово-стьобним, так би мовити, текстом власних пісень, завдяки якому музиканти почали активно здобувати свою популярність. А ти як дерево ростеш, а ти як дерево цвітеш, я хочу тебе поливати теж.
створюючи новий репертуар, на підмогу хлопці вирішили запросити свого давнього знайомого, співака, лідера гурту «Мері» Віктора Винника. Дуетна свіжа композиція, мова про яку йтиме далі, за своїм змістом була наповнена глибокою лірикою в поєднанні з драматизмом та чуттєвістю. І це стало неабияким сюрпризом для шанувальників гурту «Карбон». Бо, як відомо, майже усі попередні треки музикантів були веселими та відверто танцювальними. Пісня «Далеко» – саме так називається експериментальне творіння колективу, яка стала саундтреком до фільму «Війна на нульовому кілометрі». Ти далеко десь там, де я не дістану, по гарячих слідах за тобою піду. Буду йти скільки треба, скільки не знаю, я тебе не віддам. Все, що я маю, все, що я маю. Тож серед відомих творів гурту можна виокремити пісню «У горах бій», яка була використана у фільмі режисера Тараса Химича під назвою «Срібна земля». Погодьтесь, нібито все йде чудово. Проте це лише на перший погляд. Створюючи наступні композиції, стало відчутно, що гурт почав змінювати власне звучання. Воно стало менш електронне і почало тяжіти до рокового стилю. Судячи зі всього, таке переінакшення не підійшло учаснику колективу Роману Микульському. І саме через це чоловік вирішив вийти зі складу «Карбону». За словами музиканта Ореста Пруса, такий хід подій ніяк не вплинув на існування гурту. Колектив всього лише реінкарнувався, змінивши свій склад, а також основну назву. Гурт «Карбон» не розпадався, він просто перейменувався. І ми зробили трошки по стилю інший крен. Ми виконуємо надалі гурт «Навігатор», так як є він правонаступником гурту «Карбон», виконує надалі пісні гурту «Карбон». Так? І ми, звичайно, маємо повноцінну програму, ми їздимо, концертуємо постійно, зараз фестивалів багато, дні міста і так далі. Тобто з осені ми десь, мабуть, поїдемо по клубах. Тобто все нормально, все в справі. За досить короткий час існування гурту «Навігатор» попередній репертуар, який налічував 12 пісень, доповнився ще двома композиціями. На початку осені цього року буде представлений кліп на нову пісню «Ідеали», в створенні якої взяв участь Віктор Винник. У цій відеороботі співаки намагатимуться алегорично зобразити ставлення наших чиновників до звичайних людей. Зараз літня пора, це час відпусток, і воно нам дуже на руку, тому що ми маємо змогу не поспішати, а добре віддатися монтажу і дійсно отримати той результат, який ми хочемо. І осінню робота обов'язково буде видана в люди, а за той час ми поки що монтуємо, думаємо, працюємо над кольором, тобто постпродакшн в справі. Така творча активність зовсім не заважає Оресту приділяти увагу своєму особистому життю. У 2015 році музикант одружився зі співачкою, колишньою учасницею гурту «Гламур» Мартою Лібрик. І в тому ж році вперше став батьком. До речі, синочок, за словами батьків, також вже потроху починає проявляти свої музичні таланти. Чи заважає синочок? Ні, він не заважає, він тільки дає такої енергії нам, і він так як наша муза, можна сказати. А чи піде по наших стопах, ще не знаю, але вже недавно купили йому дитячий барабан, то так по хаті ходить, то вчешу, треба закривати вуха і боюся подумати, що там сусіди скажуть. Співочий тато, співоча мама. Гени нікуди не подінеш. Напевне, це карма. До слова, гурт «Навігатор» активно концертує, приймає участь в різних фестивалях, приватних вечірках, не оминаючи також доброчинні акції. З кінця весни і дотепер зіграно близько 30 концертів. Проте це ще не все. І вже зараз оновлений колектив готується до проведення ряду наступних заходів. Каріна Бойчук,
Оля Турянська, Дмитро Кривенко, Львів Арт. Фактично завжди при виборі місця для свого відпочинку перед нами постає вічна дилема – куди піти, аби отримати море вражень та незабутніх відчуттів. Але тепер мучити себе довгими пошуками не варто, бо спеціально для глядачів телеканалу «Правда тут Львів» ми підготували підбірку найгучніших анонсів подій, які незабаром відбудуться у місті Лева. Якщо цікаво, чим дивуватиме культурна столиця, тоді дізнавайтеся усе у нашому огляді. Львів – унікальне місто на перехресті східної та західної музичних культур, яке гідне приймати один із найпотужніших фестивалів класичної музики в Європі. Саме тут пройде міжнародний фестиваль класичної музики «Львів Моцарт», який є мистецьким проєктом, котрий об'єднує найкращих музикантів України та цілого світу. Наткнені Моцартом, який свого часу змінював Львів, сьогодні саме ці люди творитимуть нову музичну історію, нові формати та нові традиції. Дійство відбудеться в період з 18 то по 25 серпня та проходитиме на різних локаціях міста. Західфест – щорічна музична подія всеукраїнського масштабу, яка відбувається з 2009 року на Львівщині. На ньому виступають відомі гурти та музиканти, яких знають та обожнюють не лише в Україні, але й поза її межами. Це дійство є безпрецедентним явищем в українському музичному просторі, яке радує своїх гостей добірною та оригінальною музичною програмою. Основною відмінністю Західфесту від всіх інших фестивалів є те, що дійство проводиться без підтримки спонсорів, політичних чи будь-яких інших організацій. Подія проходитиме в період з 18 по 20 серпня у селі Родатичі. Викрадення. Звичайний день в парку атракціонів. Багато дітлахів граються довкола, радіючи кожній хвилині життя. Карла також вирішила погуляти зі своїм сином Френкі в цьому місці. Але це рішення обернулося для неї справжнім кошмаром. Її хлопчик кудись пропав. В останній момент Карла помітила, що Френкі викрадають. Ні хвилини не вагаючись, мама кидається за сином, але зазнає невдачі. Розуміючи, що не можна зволікати, жінка не чекає допомоги поліції і сама відправляється на пошуки сина. Справжня мама поставить своє життя і життя інших людей заради того, щоб знайти свою дитину. Валеріан та місто тисячі планет. 2700 рік. Валеріан і Лорелін – космічні спецагенти, які за службовим обов'язком вплутались в сумнівну справу і стали мимовільними учасниками то міжгалактичної змови, то афери найхемерніших мешканців планети Альфа, де живуть тисячі мешканців різних світів з усіх куточків галактики. Щоб там не було, але саме їм належить навести порядок та захистити Всесвіт від чергової загрози. У Львові відбудеться найбільш відвідувана у Східній Україні андеграундна вечірка під назвою «Лодж». Назва події говорить про своєрідну втечу від реальності, під час якої всі проблеми і турботи відходять на задній план. Таким чином, обманюючи себе, проходячи крізь призму мелодії, ми знайдемо рафіновану правду в її первозданному вигляді, без презентацій та зайвого смислового навантаження. Дійство відбудеться 12 серпня о 10 годині у приміщенні актової зали «Фредрад-60». На сьогодні це все. Пам'ятайте, що з нами ви завжди знатимете про усі найкрутіші новини культурної столиці країни. Адже ми своїми пильними поглядами відстежуємо ті події, про які вам, звісно ж, варто знати. І для того, аби дізнаватися про усе найпершими, стежте за нашими оновленнями в соціальних мережах та підписуйтесь на канал програми у YouTube. Та, звісно, щодня о 19:45 дивіться «Львів Арт» на телеканалі «Правда тут Львів». Зустрінемося вже завтра. Цілую! Бувайте! Художнє татуювання. Перманентний макіяж. Лазерний карбоновий пілінг. Навчання мистецтву татуювання. Допомога в організації власної справи. Лазерне виведення татуювань та невдалих татуажів. Забезпечення витратними матеріалами, устаткуванням для тату і перманентного макіяжу. Студіо «Лінк», Львів, вулиця Михальчука, 6.